Хто створив перший механічний будильник? Перший механічний будильник сконструював 26-річний американець у 1787 році. Його ім'я Леві Хатчинс. Народився Леві 17 серпня 1761 року в окрузі Вустер, штат Масачусетс, США. Його батька звали Гордоном, а мати Дороті. Інтерес до годинникової справи зародився у юного Хатчинсона у 1777 році, коли батько віддав його для навчання у підмайстри до Саймона Вілларда, майстру з ремонту годинників, у якого була власна майстерня. Леві тоді був 16-річним підлітком. Його будильник був незвичайним, оскільки міг дзвонити лише один раз на добу, а саме у 4 години ранку. Саме у такий ранній час забажав щоденно прокидатись творець першого механічного будильника. Розмір вигаданого ним будильника складав 29 на 14 дюймів, що приблизно дорівнює 73 на 35 см. Тобто розмір досить великий. Сам будильник являв собою шафку із соснового дерева, всередині якої знаходився великий мідний часовий механізм. Дверцята шафи прикрашало скло. Часовий механізм будильника зроблений таким чином, що перевстановити, змінити чи вимкнути будильник було неможливо. Стрілка годинника була припаяна до провідного колеса або шестерні і була встановлена на 4 години ранку. Коли стрілка досягала цього часу, починав лунати дзвоник. Хатчинс сконструював такий будильник особисто для своїх цілей. У майбутньому він не робив спроб налагодити масове виробництво свого винаходу.